Ми вітання, я доктор Лівсі. Та, що стало? Радили? Саді, я гепнув, бо він занадто захоплювався ромом. Запам'ятайте, якщо ви не кинете пити, то незабаром помрете. І слово «ром» та слово «смерть» для вас означає не то саме. Ясненько? До побачення, Джиме. До побачення, хлопчику. Вітаю, рідненькі, 6-8, кепський, зараз вас послухаю. Добренько, зубки-зубки, так, миленько, так, хорошо. Бабячок немає, добренько. Ви занадто багато курите. З такою задишкою вам не прибігти із стоярдів. Запам'ятайте, куріння шкідливе для здоров'я. Ясненько.